запитання, скільки людей виїхало і які плюси і мінуси це отримало. Я поки що не хочу презентувати результати цього дослідження, воно буде 16 числа до широкої публіки запрезентовано. Але тепер про певні позитивні сторони цього питання. Як не дивно, але є позитив. Перший позитив – це те, що ті люди, які виїхали за кордон, вони отримують абсолютно іншу фахову якість, на декілька порядків вище. Вони навіть отримують певні лідерські задатки. І в певному суспільстві вони отримують дуже серйозне... Лідерське качество – це важливо. Так, це правда. І в певних країнах вони отримують дуже високий, якщо би так висловитися, це рейтинг. От я наведу вам приклад. Я в минулому році був в Португалії, зустрічався з президентом Португалії, з усім керівництвом Португалії. І коли після моєї зустрічі з президентом Португалії, міністр економіки Португалії сказав епохальну фразу. Він сказав, я знаю, що колись в Португалії членом уряду буде українець. Тому що ті українці, які є в Португалії, вони просто неймовірні люди. Вони легко вивчають мову, вони справжні люди, які є контрибуторами португальського суспільства, які вносять дуже багато до цього суспільства. Другий елемент, про який ви вже сказали, це стосується фінансового аспекту. Реальних цифр немає. Поясню чому. Тому що левова частка цих коштів перераховується в сіру. І на превеликий жаль, страшні проблеми ми маємо з українським кордоном, де люди в українських погонах, які щиро повинні з хлібом і сіллю приймати цих емігрантів трудових, вони їх фактично обдирають. Я з цим стикався, і мені розповідали про це реальні факти. Тому що вони знають, що вони везуть гроші. Так нелегально везуть гроші, але вони їх обдирають на кордоні. Цифри дуже різні. Я пригадую статистику в Національному банку. І нічого з цим не можна зробити? Ну, звісно, можна зробити. Маєте, ну, їм треба дати можливість прозрачного і дешевого доступу. Перевода. Правильно, перевода. Коли я був в Національному банку, то ми тоді з приватного...